Зараз з нами на прямому зв'язку пані Марія Чашка, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ», який воює на Харківщині. Пані Марія, добрий вечір, вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго вечора, студія, доброго вечора, Україна! Скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на Харківщині на цю мить? Загалом ситуація на Харківщині і, зокрема, на Ізюмському напрямку, де тримає позиції наш батальйон «Карпатська Січ», легіон «Свободи», доволі напружена. І вона особливо відчутна, оця напруга, останні дні. Загалом можна сказати, що порівняно з тим, яка ситуація була десь, можливо, місяць, тижні, три тому, зараз ситуація сильно змінилася. Ми бачимо, що проти нас скупчилися багато більші сили ворога. І практично щоденно майже ворог пробує робити наступальні дії. Пробує прориву в тому напрямку, в якому тримає позиції наш батальйон. Практично майже щоденно здійснюється спроби наступу. Проте ми надійно утримуємо ці позиції і майже щодня відбиваємо ворожі атаки. Завдяки не тільки відвазі і силі наших бійців, але і тому, яка артилерія стоїть у нас за спиною. Коригуємо вогонь, використовуємо протитанкові засоби, які ми маємо. І щодня практично маємо успіхи, маємо підбиту ворожу техніку, маємо знищену живу силу противника. І після цього вони перегруповуються, заспокоюються, збираються силами і за якийсь час знову роблять спроби прориву. Також активно дуже ворог зараз обстрілює із важкої зброї, з далекобійної артилерії наші позиції. Практично цілодобово під шквальним вогнем. Ну, наші бійці ні секунди фактично не перебувають у стані спокою, де би можна було розслабитися і відпочити. Тому ми постійно робимо зміни, ми це організовуємо. Але дуже прикро те, що ворог не тільки по позиціях військових лупить. Дуже прикро, що щоденно фактично обстрілюються населені пункти, які наближені до військових позицій, але де проживає абсолютно тільки цивільне населення. Щоночі відбуваються такі обстріли, і цієї ночі також так було. І, зокрема, наприклад, масивному обстрілом піддалося містечко Барвінкове, яке в Ізюмському напрямку також знаходиться. Зруйновані цивільні об'єкти. На щастя, в нашому підрозділі немає втрат, всі живі, здорові, ніхто не поранений за останню добу. Проте за попередній період доволі великі втрати ми понесли. Хоча, незважаючи на це все, наш бойовий дух дуже високий. Ми зайшли в Збройні Сили України як добровольчий батальйон. І тому ми абсолютно переконані, що ми і надалі дуже міцно будемо утримувати ці позиції. І за наявності наступальної зброї в достатній кількості ми однозначно зможемо переходити у контрнаступ, відвоювати щораз більше і більше наших українських територій. Пані Марія, чи можна зараз говорити, що плани ворога взяти в кільце Луганщину і Донеччину вже провалилися? Чи це завчасно? Я переконана, що їхні плани у цьому вже провалилися. Проте ми не недооцінюємо ворога. Ми розуміємо, з якою армією ми воюємо. Ми розуміємо, яку техніку, яку зброю вони мають. Але, незважаючи на те, ми також вже... Ми доволі сильні вояки. Ми не... Сьогодні тільки почали воювати. Ми вже маємо досвід, ми маємо у себе за спиною потужну зброю, хоча не можу сказати, що її, звичайно, достатньо, їй би хотілося мати набагато більше, і не лише для оборони, але й для наступу. І тому я переконана, що це їхня один із стратегічних напрямків, взяти напрямок Ізюму і захопити в кільце українські сили, вже абсолютно буде неможливим. Проте для цього нам ще треба багато і багато воювати, і міцно утримувати свої позиції, що ми, зрештою, і робимо. А як би ви, приміром, оцінили шанси на те, що російська армія знову спробує взяти Харків? Ну, я переконана в тому, що це ще одна їхня амбіція, яка не буде реалізована, тому що Збройні Сили України вже достатньо сильні і добре тримають позиції, аби не допустити цього. Але спроби вони, звичайно, будуть робити ще багато і багато. Так само, як вони мали свої амбіції захопити Київ, потім захопити ще іншу територію. Так само вони мають амбіції зараз. І коли їм не вдається план А, вони переходять до плану Б, потім до плану С і так далі. Але зараз я абсолютно впевнена, що
захопити Харків їм абсолютно не дасться, так як у який час ми стали переконані, що їм не дасться ніколи захопити Київ. Я в цьому певна. Пані Марія, у Генштабі повідомляють, що окупанти розгорнули польовий шпиталь неподалік Вовчанська. І зважаючи на це, чи можна говорити про великі втрати серед ворога? І чи не залучають вони часом до лікування медиків з окупованих територій? Можливо, вам відомі такі факти? Ну, я не можу сказати про те, чи вони на окупованих територіях залучають медиків до надання допомоги чи ні, мені це невідомо. Я можу говорити про той напрямок, який тримає саме наш батальйон «Карпатська Січ» і «Легіон Свободи». А от щодо втрат ворога, я однозначно можу стверджувати, що втрати ворога надзвичайно великі. Вони не зважають на своїх бійців, вони не зважають на свою живу силу. Вони дають команди йти піхоті за танками, коли розуміють, що вони будуть просто підставлені під артилерійський наш обстріл і будуть знищені. Вони дуже часто взагалі навіть не забирають своїх загиблих. Так вони і залишаються на полі бою. Буває таке, що вони самими танками, своїми ж танками їх роз'їжджають. І так і залишаються вони там. Ну, не знаю, чи вони їх класифікують як безвісти пропавшими чи якими, але втрати їх справді колосальні, особливо втрати у живій силі. Це правда. Ну так, країна одноразових солдат, як іноді називають її. Ну а за даними української воєнної розвідки, РФ все ж таки має достатний потенціал для ведення довготривалої війни проти України. Чи правда це? І чи не вказують факти, наприклад, обстрілів тієї ж Харківщини касетними боєприпасами на те, що навпаки ресурси ворога на межі? Саме касетними боєприпасами найбільше вони обстрілюють напрямок, який тримає батальйон «Карпатська Січ», особливо що стосується населених пунктів. По військових позиціях вони застосовують усі види озброєння, які тільки може бути, в тому числі заборонені, в тому числі фосфорні снаряди. Але дуже часто ті трофеї, які ми захоплюємо, наприклад, танки, інша техніка важка, це техніка дуже застаріла. Тобто не так у них все гарно, як вони розказують про себе. Насправді в них є там певні якісь технічні засоби сучасні, безумовно, але у них надзвичайно багато застарілої техніки, сухпаї, які ми зустрічаємо, бачимо постійно тут, там, де вони відступають, а ми збираємо з неякісною їжею, протерміновані на кілька років. Бійці, які абсолютно занепали духом, які іноді, навіть коли там був такий випадок, що коли ми почали захоплювати певну територію, то знали, що там має бути мінометний розрахунок. А коли туди зайшли, то ті бійці, які були в мінометному розрахунку, просто заховалися в сараї і чекали, поки їх захоплять в полон. І казали, що заберіть нас, ми просто не хочемо воювати тут. І очікували тільки, не стріляли, а очікували тільки, аби тільки їх захопили, щоб тільки не померти. Тобто бойовий дух їхніх воїнів, ну, сказати низький, це нічого не сказати. І це все разом складається в картину, яка додає впевненості і духу нашим військовим, нашому підрозділу, зокрема, і загалом Збройним силам України у нашій перемозі. Просто нам для цього треба ще трохи більше далекобійної, високоточної наступальної зброї. Це у нас буде гаразд. Пані Марія, я дуже вам дякую за цю розмову, але ще більше дякую за вашу службу. Переказуйте привіт і найкращі побажання своїм побратимам. А це була Марія Чашка, заступниця командира батальйону «Карпатська Січ». Пані Марія, я сподіваюся, що найближчим часом побачимося з вами знову у нас в ефірі. Дякую вам. Дякую, щасливо. На все добре.